Вітаю! Сьогодні 19 грудня, Трускавець, Україна. І я запрошую вас разом зі мною до лісової прогулянки. Температура зараз приблизно плюс 6 градусів. Але як бачите, трава вся в інії. Рівно 2 тижні тому я була саме в цьому лісі, та мені пощастило знайти дуже гарну фламуліну. Але, на жаль, мені не вистачило часу, щоб обходити всі місця, де я хотіла б побувати тут. Тому в мене друга частина дослідження цього лісу. Сподіваюся, що ще не вся фламуліна висохла або переросла, що ми знайдемо ще й молоду. Як бачите, вологи в лісі вистачає. Були доволі теплі дні. Підмаренник чіпкий. Гарна їстівна рослина. З'їм його зараз тут. 19 грудня. Який же ж смачний підмаренник. Смак огірка, зеленого горошку. І зараз він ще не такий цупкий. Хочу хоча б трошки позбирати. І тут побачила, відростають пагони яглиці молоденькі. Також візьму їх. Хоча б на канапку покласти. Я дуже люблю молоду лісову зелень. Вже не можу весни дочекатися. Ось таку невеличку жменьку я назбирала підмаренника та яглиці. І тут трохи далі, дивіться, ще одна їстівна травичка. Це зірочник. Зірочник середній. Також його зберу. Хоча зірочник у мене зростає на постійній основі, як бур'ян в горщиках на підвіконні. Якщо поселиться, дуже складно його вивести. Проте дуже швидко зростає. Як салатна зелень, дуже легко вирощується в кімнатних умовах. І насіння легко збирається. І причому те насіння, воно майже одразу проростає. Зимові вітаміни. Отам вон червоні плямки, то маленькі саркосцифи виглядають. Я знайшла дерево, на якому я минулого разу знайшла дуже багато фламулін, дуже гарних. І тут можна побачити місця, де я їх позрізала. І тут на верхівці лишалися маленькі. І от як бачите, які вони були, такі і лишилися. Зовсім не виросли. Проте ось тут можна побачити ближче до землі, як за 2 тижні із зовсім крихітних грибочків виросли, вони підросли. І ось тут саркосцифка, яку я вам також показувала саме в цьому місці. Так що ось ці 3 грибочки візьму собі до кошика. Як бачите, не так вже і дуже швидко зростає цей гриб. Десь отут в заростях я лишала дерево з дуже дрібною фламуліною. І тепер хочу знайти це місце, але поки щось не дуже орієнтуюся, де саме. Можливо, ось ці верби. Так. Ой, я так рада, що вони підросли і не зіпсувалися ще за цей час. Ось тут можете побачити, були верби і нема верб. Тільки стовбури лишилися. Може, від вітру зламалися. І ось тут дуже гарні екземпляри зимового опенька. А отам от шапинки. Можливо, хтось їх під'їв. Зараз подивимося з вами. Фламуліна оксамитоніжкова або зимовий опеньок, або, як його ще називають, золота голка японці. Дуже гарний їстівний гриб, який зростає, коли інші гриби вже не зустрічаються звичні нам. Тобто в пізньоосінній, зимовий і навіть ранньої весни можна його зустріти. Але в нас найчастіше це кінець листопада, грудень, ще січень.
В лютому вже рідко його можна зустріти. Ось тут добре видно, чому оксамитоніжкова. Тому що вона така наче оксамитова, і з віком вона стане чорно-коричневою, ця ніжка. А на початку може бути ось такою світленькою, кремово-жовтою. Ніякої спіднички у цього грибочка немає. Я тут вже вам не показувала, одиничні фламуліни збираю. Але цей екземпляр просто не можу не показати. Така крупна, а ніжка яка. Ще світлі пластинки. Оце гриб. Оце гриб. І отут я намагаюся туди пролізти за тими грибочками. Така колюча ожина. Знаходжуся зараз серед ось таких верб. І ніби б мала зростати фламуліна. Але ні, тут немає. Ось моя невеличка тільки знахідка. Зараз я вам покажу. Ось на гілочці, на землі. Ось така дрібнота. І ось такі грибочки. Одиничні грибочки підсушені. Ось таку підсушену фламуліну я збираю, коли пластинки світлі. Вона дуже добре відновлюється у воді. І стає такою, наче ми її зібрали гарненькою, свіженькою. І ще має бути приємний запах. Зараз я в тій частині лісу, де дуже багато вербняка. І, до речі, в цьому місці в минулому році я знайшла зморшкові шапинки. І ось перші тут фламулінки. Тут я ще жодного разу їх не знаходила. Правда, я тут взимку і не шукала. Гриби підсохші, але, як я вам вже сказала, то нічого страшного. Пластинки світлі. Можливо, виглядають непрезентабельно, але коли ми будемо готувати ці гриби, це абсолютно не важливо. Але ж все ж таки я була права, що тут варто пошукати. Ось ще грибна знахідка. Підсохлі фламуліни. Ще й непогані. Що то, миші тут були, чи хто? І от ще на ось цьому дереві бачу. От щоб ви розуміли, у коренях хоч та фламуліна. Потім отут в листі також сховалося декілька грибочків. Ось тут також. І тут вже краще. О, і ось. Чому я раніше не додумалася сюди прийти гриби пошукати? Ось. А ото. Так, також дивіться. Все, треба збирати. Просто збирати. Ось так виглядає ця частина лісу. Ось це дерево, де я побачила ще фламуліну, але тут вже нема чого взяти.
Ось ще трохи фламуліни, а зараз я вам покажу такий зросток. Просто величезна. На жаль, я вже саме от на неї запізнилася. Але ж яка тут була фламуліна. Давайте ось тут подивимося. Це ще можна взяти. Тут дуже добре видно цю шоколадну оксамитову ніжку. В наступному році треба буде сюди раніше прийти. Бачу грибочки. Ось підсушена фламуліна. Бузини багато. І ось на тому стовбурі також бачу гриби. І здається, що вони виглядають трохи кращими. І ось тут ще. Тобто, як бачите, грибів в вербняку дуже-дуже багато. Ну-ка, що з цього можна взяти? Можна. Я гадаю, що сьогодні ми з вами пів кошика точно зберемо. Ой, а вон ще гриби, бачите? Це ж ще не все виявляється. Вам не видно. Зараз я покажу. І ось ці, здається, зараз в найкращому стані. Так. Ось такі красені. Підсохші. Хоча і дощі були, і волого, але бачите, гриби з сухими шапинками. Їм все ж таки недостатньо вологи. Оце просто за сьогодні грибне вау. То, що я вам здалеку показувала, що побачила тут гриби, але я не очікувала, що вони такі класні тут. Також верба, бачите? Оце краса. Гриби не сушені, не перезрілі. І повністю по стовбуру. А тут от їх гризли, бачите, сліди, миші, скоріш за все. І отам от я зараз туди залізу, покажу вам ще там гриби. Тут, як бачите, багато повалених верб. Але гриби не на всіх зустрічаються. Ось з цього боку тут вище. На цьому стовбурі грибочки. Тут їх вже не так багато, але які гарні. І отам. Все, мені вже більше не можна тут ходити. Бо гриби на кожному кроці. Я в шоці, я зимових грибів ще так не збирала. Ще вам покажу трохи фламуліни. Ця зима точно грибна. Там, бачите, також гриби. На жаль, зараз темніє доволі рано, тому змушена закінчувати свою лісову прогулянку. Покажу вам результат. Він прекрасний. Ще трохи тремели помаранчевої знайшла.
А тепер за традицією рушаємо до кухні та приготуємо те, що зібрали. Як завжди, спочатку помиємо гриби. Готувати я планую грибну випічку, міні-грибні тарти закриті, або закриті пироги. І спочатку мені потрібно грибну начинку приготувати. Для цього гриби я підсмажу на вершковому маслі, додам сіль, перець. І не дуже сильно буду гриби усмажувати. Мені потрібно, щоб вони були доволі такі соковиті. Поки гриби будуть смажитися, готуємо всі інші інгредієнти нашої начинки. Я буду використовувати зелену цибулю. У мене була відварена картопля, у шкірці я її почистила, а також бринза. Гриби я посмажила максимум хвилин 10, мабуть. Вони ще доволі такі вологі. От саме така консистенція мені і потрібна. Трішечки поставлю, щоб вони охололи, а тим часом займемося тістом. Тісто в мене класичне пісочне, темного кольору, тому що борошно цільнозернове. І тепер я буду розкатувати його кружечками. Будемо формувати наші такі закриті пироги-пиріжки. Тісто в мене полежало трохи в холодильнику, тому воно таке ще трохи твердувате. Тісто розкатала, якраз гриби вже остигли. І тепер все змішую для нашої начинки. На мою думку, фламуліна – ідеальний гриб для грибних пирогів. Він дуже ніжний та соковитий. Обов'язково перевіряйте начинку на сіль, спеції. Вона має бути трохи солонуватою, щоб потім не вийшла випічка прісною. А далі все дуже просто. Накладаємо начинку, потім верхнім шаром тісто, защіпуємо, робимо в центрі дірочку, щоб повітря виходило, і випікаємо до того, як скоринка золотава з'явиться. Бо начинка в нас вся готова. І це вже, хочу вам сказати, дуже смачна страва. Навіть можна нічого не випікати. Випікаю наші пироги до готовності, до рум'яної скоринки. Їх можна, звісно, зверху ще було б змастити яйцем. Це дуже смачно і дуже соковито. Бачите, ще пара йде. Можна побачити, скільки там соку грибного. Тоненьке тісто і дуже багато начинки. Рекомендую спробувати приготувати. Сподіваюсь, відео було цікавим та корисним. Я бажаю нам всім миру, миру над головою, в душі, в серці. До нових зустрічей у лісі!